У містечку Василівка на Запоріжжі двоє ентузіастів збирають для армійців автомобілі. І кілька з них вже передали на передову. На черзі нові види техніки. Над чим працюють зараз, бачив Сергій Бордюжа. Ну, вот так люди помогают. Кто даст сидушку, кто даст радиатор. Автомобили для армии васильевские волонтеры собирают от начала войны. Вот так по гвинтиках реставрируют давно списанную и ржаву технику. Наразі черга ось цього ЛУАЗу. В течение 2 лет я собирал запчасти по всей Украине. Процесс сборки сам, когда при наличии запчастей, идет быстро. Ну, коли цього нету, доки Олег відшукує запчастини, його 70-річний напарник за автослюсаря. Це я вже зробив, я вже знаю, що ракез не підведе людей. Я його називаю ракезом. Це такий ні гори, ні низу. Він буде лізти кругом. Ну, не підведе. За підмайстра Шипун Гоша. Лебідь, що мешкає в чоловіка, від нього ні на крок не відходить. Он от меня никуда не отходит. Я вот там ковыряю, он придет, встанет и стоит. Вот сойди, что мелкий, он все у меня забирает. Да, це я тебя. Це я тебя. Да, умничка. Якщо над ірокезом роботи ще на кілька місяців, то над цим бобіком майже завершені. Волонтери кажуть, машину обкатають і на фронт. Не нормальна машина з малим клієнтом не пройде. То у вас, звісно, проїде, включає 2 моста, понижену передачу. На черзі волонтерського капремонту ще 2 машини, списані в районній лікарні карети швидкої допомоги. Вона відпрацювала вже не 1 мільйон, пройшла, мабуть. Ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне. Ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить. Нову жизнь. За наявності запчастин волонтери планують поставити машини на колеса за півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область.